адаптовуються і потребують новий вольєр. Ягуар та тигриці, яких було евакуйовано із приватного зоопарку Одещини, звикають до нових умов проживання. Хижаків прихистили у Вінницькому звіринці. Дирекція закладу каже, витрати на утримання нових мешканців були не заплановані, тож звертаються до усіх небайдужих із проханням підтримати подільський зоопарк. Хижих красенів уже взяли під опіку IT-компанії міста та голова обласної військової адміністрації. Та досі залишається відкрите питання із будівництвом спеціалізованого вольєра для кішок. Підтримати зоопарк можна коштами. Картку закладу опубліковано на офіційній сторінці Подільського зоопарку. Проблеми є в коштах, то я мушу звернутися до всіх небайдужих вінничан та українців, і не тільки українців, а хто має змогу надати благодійну допомогу для того, щоб ми в подальшому ці кошти витратили на будівництво вольєрів для цих двох тварин.